Навіть часу не по силах знищити ці кольори та тканину. Все як нове. Дизайнерки Айні Гасе навіть не віриться, що ці весільні вишиванці щонайменше півстоліття. Яркий, соблазнительний, з, звісно, тематичною вишивкою. Я себе чувствую девушкой на выданье, в прямом переносном смысле. Единственное, что немножечко не хватает буст. Борщівські сорочки до столиці привезла колекціонерка з Тернопільщини Віра Матковська. Жінка збирає вишиванки, виконані унікальною технікою понад 20 років. Особливо цінує чорні борщівські. Їх, на відміну від кольорових, нині не може вишити жодна майстриня. Техніка втрачена, а от легенда живе. Над Дністром села, які були, і коли вбили всіх чоловіків, синів, хлопців, всі жінки поклялися 7 поколінь носити чорне вишивання. І 7 поколінь закінчило в 20-х роках прошлого століття. І от після чорної почали вишивати оцими кольоровими. Не навчені ходити по подіуму, але люблять носити вишиванки. Актриса Ольга Сумська зізнається, в цьому одязі уся її душа. Така ж різнокольорова та квітуча. І саме в таких костюмах грали неймовірні ролі. Тому українське вбрання – це моя кров, це моє єство, це моя любов. До 150 років. На мені вишиванка, техніка вишивки, яка вже взагалі не існує, її втрачено. Тому це просто прекрасна можливість продемонструвати, презентувати унікальні нематеріальні надбання України. У показі взяли участь не лише жінки, а й чоловіки. Хоча у них сорочки не такі різнобарні, та вони зізнаються, в такому одязі співає українська душа. Два кольори мої, два кольори, червоне – це я, а чорне – це Петро. Журба. Показ та виставка, яка триває цими днями в українському домі, притягнув чимало майстринь з усіх куточків України. Вони намагаються перефотографувати унікальні візерунки. Можливо, комусь з них і вдасться повернути втрачену техніку легендарних борщівських вишиванок. Юлія Божко, Влад Каретник, 5-й канал.